Незграбне пограбування. Пригоди безталанного злодія зафіксувала камера відеоспостереження в одному з торговельних центрів австралійського Мельбурна. Спершу чоловікові дверима прищемило ногу, а потім затисло рюкзак. Під час спроби перескочити через перила ескалатора він упав і засвітив обличчя практично на всіх камерах. Щоправда, грабіжник усе ж таки дістався мети, він зламав двері книжкової крамниці і, спотикаючись, виніс сейф. Принаймні, у чому злодіїві пощастило. Поліція досі його не впіймала.